чому декотрі послуги коштують так дорого. Один чоловік ніяк не міг позбутися від скрипіння мостин. Щоб він не пробував, нічого не допомагало. Нарешті він запросив Теслера, який, як сказали йому друзі, був справжнім майстром своєї справи. Майстер своєї справи увійшов до кімнати і почув скрипіння. Він поставив на стіл свій ящик з інструментами, дістав з нього молоток і цвях і трьома ударами забив цвях в мостину. Скрипіння зникло назавжди. Теслер витягнув з кишені квитанцію і написав на ній загальну суму $45. Над цією сумою було ще два рядки. Забивання цвяха – $2. Знання, куди його забити – $43. Ось така неймовірна історія про ціну професіоналізму. Якщо я знаю, що робити, і це допомагає, головне – мої знання. І потім уже інструменти, якими я буду працювати. Якщо це, до прикладу, от як у Теслера цього, цвях він коштує недорого, він дешево коштує, всього $2. А от знання, куди його забити, коштувало аж $43. Тому цінуйте свої професійні якості, цінуйте те, що ви знаєте, свої знання, і не розмінюйтеся на щось маленьке, на щось незначне, тому що це ваша, по-перше, і самооцінка, а по-друге, варто пам'ятати, що для Господа ми всі чудові, для Господа ми всі цінні. І якщо я себе ставлю в цьому світі, що я не цінна, що можна наді мною знущатися, до прикладу, і так далі, то чи це буде правильно? І звісно ж, це буде неправильно. Я цінна по праву того, що я просто є. Я народилася, я чудова, і Господь любить мене, і Господь любить кожного з вас. І Він заплатив за кожного з нас дуже велику і дорогу ціну. Давайте будемо цінувати це, і будемо ставати кращими версіями самих себе, а не кращими версіями, ніж за когось. Давайте будемо цінити, дорожити те, що в нас є, нашими талантами, нашими знаннями, і будемо нести в цей світ хороше, і будемо дарувати людям тільки хороше, те, що є в наших серцях.